У Сполучених Штатах перекинувся вантажний потяг з хімікатами. Із зони можливого ураження евакуювали близько тисячі людей. Сталася аварія неподалік містечка Гайдман у Пенсильванії. Близько 30 вагонів зійшли з рейок. Два з них були серйозно ушкоджені, в результаті чого стався витік зрідженого природного газу і розплавленої сірки. Спалахнула пожежа, вогонь не вдавалося загасити протягом кількох годин. Через інцидент ніхто не постраждав. Зараз на місці аварії працюють експерти і рятувальники. З'ясовують, чи залишається небезпека для людей з навколишніх селищ.